Огонь! Оце дуже багато розтяжок стоїть, якщо ми кажемо про протипіхотні засоби різного типу, СВП, інженерних боєприпасів на розтяжки дуже багато встановлено. Дуже багато працюємо з FPV-дронами, які зазнали впадіння або не розірвалися. Дуже багато авіаційних боєприпасів прилітає типу КАБів, точніше ФАБів з модулями ОМПК або ОМПБ. Працюємо з мінометними пострілами, які не спрацювали, працюємо з артилерійськими пострілами, які лежать, працюємо з касетними боєприпасами, гради, урагани, ШАУ-АБ, авіаційні боєприпаси прилітають. Роботи вистачає. Робота розвідки – це, звичайно, ніч. Як правило, в день ми менше пересуваємося. Кістяк групи у нас – це у нас добровольці, які з перших днів війни стали в стрій. Хлопці гарно мотивовані. Треба думати головою. Саме перше – смікалка, дихалка, фізуха. Це все має бути у розвідника. Почуття гумору має бути, мені здається. Так легше. Облаштовані позиції, місця зберігання зброї, боєприпасів, мін і так далі. Тут дооблаштовуємо позиції, окопи, прочищаємо їх, бойниці, підготовлюємо, щоб був обзор хороший для ведення вогню. Три! Кватро! Цінкує! Міномет – це така зброя, яка розгортається швидко, стріляє швидко і прибирається швидко. Це переважно зараз такі умови бойової роботи міномета диктують сучасні умови війни. Якщо хлопці відпрацювали, буквально хвилина, від 2 до 5 хвилин прилітає у відповідь обов'язково від москалів. Ответка. І це дуже досить ефективна штука, зброя. Колись були іграшки, зараз стала зброя. І антени там ми міняємо, трошечки інші, і прошивки під себе підлаштовуємо, тому що не всі люди знають чітко, як це зробити. Вражали планові цілі, це там камери Муроме. Ці спостереження, вони там коштують, я не пам'ятаю, або там 100 тисяч доларів, або 200 тисяч доларів. Тому їх щолкали, комплексів радіостанцій і тому подібне. Не знаю, там до 10 автомобілів з цим там з особовим складом. Мінометний розрахунок, ще бронетехніку. Ну, у нас працюємо. Частини бригади вступили на захист батьківщини з квітня 22-го року. Приймали участь майже на всіх напрямках, де ведуться наразі бойові дії. Це і Харківщина, і Донеччина, Запоріжжя. У 22-му році в серпні батальйон вийшов на виконання бойових завдань в Донецьку область. В листопаді ми отримали бойовий наказ на переміщення в місто Бахмут. І це перший наше був, скажімо так, таке бойове хрещення. Це було десь кілометрів 7 від орків. Орки були близько, і вони нам кричали: «Українські солдати, здавайтеся!» Не вірилося своїм очам, що ми реально це все... От я тут, зараз, біля Бахмута. Проти нас був 11-й батальйон Вагнера, це я пам'ятаю точно. 1 жовтня був, 23-го року. Що в них, ну, на нашому напрямку начався наступ. Ну і по рації передають, що на вас їде колона, ну на вас йдуть танки, колони. Все, ну так, да, поначалу злякався, звісно, ну. Але потім взяв себе в руки, коли вже танк був там метрів 10 від мене. Взяв РПГ в руки і почав по ньому стріляти просто. Общими зусиллями там і з першого взводу хлопці стріляли, і з РВП по ньому, заклинили йому башню, і він, слава Богу, втік от нас. Ну, Дніпра недалеко, там далі його добили, і він згорів.
Т-90. Працювали вони і в парі, і по одному танки. Танки – це саме страшне, що є. Між позиціями там такий горбик був, щоб стрілити по тому танку. Я пам'ятаю, наскільки це близько було, але для мене це тоді вперше. Я вперше таке бачив, і для мене це шоком було, і так близько. Чуючи, коли ми вийшли вже під Лиман, це вже інші хлопці вийшли. Це вже зовсім, зовсім вийшла інша рота. От в Лимані вже всі знали, що робити. Щоб ви розуміли, вже на 5 жовтня вже 4 спалених танки стояло. Якесь ТРО і вже 4 спалених танки стояли, вони вже по перехватах вже відмовлялися їхати по цій дорозі на Макеївку. Батальйон, сформування його з кінця літа 2022 року, почав своє бойове злагодження і першим з бойових напрямків це був Бахмут. Восени підрозділ відпрацював, понесли трохи втрат. Після цього Мар'їнка, після цього Лиман, відновлення, потім знов позиції, відновлення. І крайні були на Запорізькому напрямку, де закінчили на Донецьку відпрацьовувати бойові завдання, понесли втрати, після чого відвели зараз на відновлення, де й проводяться заходи по відновленню боєздатності підрозділу. Подоляни. От в цьому є особливість, знаєте. Досвід отриманий величезний, був би час про нього забути. 300! 3! Майже 2 тижні перед зміною нашого положення підрозділи артилерії і роти ударних безпілотних апаратів набили ворожих камер. Майже десь більше мільйона доларів. За що противник почав дуже усилено охотитися за містом розташування пункту управління бригади. На даний час одна частина виконує бойові завдання на напрямку Херсонщини з честю. Дві частини виконують завдання на Сумщині, і люди майже без відпочинку виконують бойові завдання по охороні державного кордону, по боротьбі з ДРГ противника, які доволі-таки часто заходять на територію Сумщини. Заважає мале оснащення бригади, як в озброєнні, так і в технічних засобах, засобах розвідки, радіоелектронної боротьби, тому що співвідношення можливості противника і наші майже несопоставимі. Але ми знаходимо можливості і робити нові зразки озброєння за допомогою волонтерських організацій, за допомогою спеціалістів, які працюють над різними розробками волонтерської організації міста Тернополь, яка випустила першу в Україні наземну версію пушки ГШ-23. І ця перша версія працює вже у нас на нашому напрямку. От майже щоночі, щовечора ми бажаємо спокійної ночі. Понятно кому.